20 грудня 2021 року мій розпустились в повному розпуску. Гілочка така, квітконіс невеличкий, але як для такої маленької рослинки, то я рада такому квітуванню. Аромат зараз, коли всі квіточки розкрилися, став відчутнішим, солодкий. Такий. Квіточки насправді яскравіші. Це камера чомусь такі бліденькі їх зовсім передає. Вони під лампами набрали трошки колір і таки схожий він на оранж. Ринхостиліс гігантея оранж. Такий спробую ближче. Така губа в нього цікава. Квіточки такі, наче воскові. Хочу з різних ракурсів його показати. Так, і ззаді. Вирішила ще швиденько показати, що на сьогодні квітне у мене на 20 грудня. Це онцидіум з Німеччини, безіменний. Я його раніше показувала. Маленький брала 1,7. Це друге квітування у мене вже. Така. На два квітконоси, дві бульби одночасно він ростив і видав по два квітконоси. Нижні бутони чомусь осипались. Щось йому не сподобалося взимку, сухо, мабуть, дуже мені. Не встигаю поливати, вчасно він через маленький горщик засушує, пересихає дуже часто в мене. Ось такі квіточки, а це бутончики такі. Далі такий дендробіум Анна Грін від Санук у мене, гібрид. Дуже мені подобається його забарвлення, оце контрастна губа. І він зелений, він навіть не салатовий, на камеру він такий більш салатовий, а насправді вживу зелений. Дуже мені подобаються квітки. Ну, він у мене недавно нарощує, близько року нарощує. Стив лише одну бульбу в моєму догляді, з якої він оце зараз квітне. Тобто ще є куди розвиватися, є куди рости. Така невеличка рослинка. Ще один дендробіум фаленопсис. Куплений сюрпризом, такі в нього величезні бульби. У мене наростив зовсім невеличку. Квіти білі й крупні, набагато більші у порівнянні з Анна Грін від Санук. Сумки. А ось поруч на грін. Такі дрібненькі. П'ятого грудня знімала відео. Ось цей дендрофаленопсис. Така велика в нього гілка квітне. Тут іще два квітконоси в нього. Вибачте за задній план, але нема в мене студії своєї, щоб це десь зняти. Квітне також катлея в мене вдруге, цей раз однією квіточкою. Думаю, через освітлення, тому що поставила її в інше місце, переставила. І в зиму вона квітне, то влітку вона квітнула двома квітками, а в зиму однієї лише вистачило їй. Така досить велика квітка, біленька. Запаху зараз не відчувається, але пахла дуже добре сонячного літа. Квітне нарешті також у мене сюрприз минулорічної поставки Пафіопедилумів мікс від Мікі. Я знайшла його назву в нього на сайті. Ось такий він. Розеточок тут у мене. Декілька, дві нові росте, дві нові минулорічні зараз квітнуть. Ось такий він. І дві старі відмирають. Я так зрозуміла, він по дві розетки випускає, любить. Так ось вигляд ззаду нього. Такий красунчик.
мене був схожий з цієї ж поставки, але я продала, бо він надзвичайно був розмашистий орел. Немає місця в мене для великих рослин. Цей дрібніший. Знову ж таки, на камеру колір не зовсім вірно передається. Він більш коричневий і більш зеленіший в ось цих місцях. Гарний, мені подобається. З тієї ж поставки від Мікі ось видав мені бутон. Чекаю на розпуск. Щось мені так здається, що він буде альбовий. Це альбова якась форма, буде біло-зелений повністю, без жодного вкраплення якогось іще кольору. Чому я так думаю? Бо зазвичай пафи, які мають якесь темніше забарвлення, вкраплення чогось, мають внизу ось тут якісь забарвлення. А тут повністю біленький, без жодного пігменту, якогось прояву. Тому чекаємо на альбіноса. Ось такий альбінос. Бутон. Думаю, ще близько місяця чекати, потім обов'язково вам покажу його. Квітне також Oncidium Tropic Jungle у мене розпустився. Ще не повністю. Має аромат. Але цей аромат, знову ж таки, на відстані не відчувається. Думаю, це зумовлено тим, що немає сонечка. Такий він. Ще хочу показати квітконіс Sweet Sugar Oncidium. Такі в нього бутончики дрібненькі. Цікава гілочка буде, тягнеться до джерела світла, тому такий він кривенький трошки. Ну і закінчу показ ось такою зірочкою. Всім дякую за перегляд. До побачення.